звати Владислава Москалець, я викладачка Українського католицького університету. І темою сьогоднішньої розмови, темою сьогоднішньої лекції є пасажі, кав'ярні та базари. Жінки і простори споживання у Львові на початку ХХ століття. І я хочу почати з такої невеличкої історії, з того, як на початку ХХ століття до Львова приїжджає нікому невідомий помічник пекаря з містечка Городенки, якого звати Олександр Гранах, єврейський хлопчик. І він до того бачив невеличке село Вербівці, де він народився, він бачив містечко Городенку, і це перший його контакт з метрополією, перший його контакт з великим містом. І те, що він бачить в цьому місті, його дуже вражає. І він згодом, через 20 років, описує це у своїх спогадах. Він описує головну, світлу, чисту, широку головну вулицю Казимирівську, на якій були величезні крамниці, які мали скляні стіни, по якій їздили трамваї з впряженими до них кіньми. І він помічає, оскільки він є людиною, яка заангажована в торгівлю, його брати мають невеличкий магазинчик, де продають овочі та фрукти, він помічає все, що зв'язане у Львові з торгівлею. Він помічає, як на тротуарах і рогах вулиць люди продають фрукти, так само, як продає їх його брат. Він бачить рекламу, яка заполонила місто. Всюди виднілися плакати, які рекламували мило, ячмінну каву Катрайнера, ресторани і цирк з кіньми, які вміють танцювати. Він бачить так само, скільки багато у Львові різних культурних заходів і культурних подій, таких як театри, польська опера, українські забави і єврейські бродівські співаки. І дуже багато ринків. Один він бачить перед школою, де люди впереміж продавали і купували всяку всячину. Книжки, рибу, шнурівки і вареники, сире і варене м'ясо, масло, сир, залізо, дзеркала, хліб, сукенки, квас, костюми, зупи, курчат, котів і дитячі забавки. І він переповнений цим всім враженням від нового міста, але також він така дуже спостережлива людина, і він зауважує, що в якомусь сенсі Львів – це є збільшена копія Городенки, збільшена копія цього маленького містечка. Тому що ці всі комерційні розваги, ці ж театри, бродівські співаки, базари і навіть сучасніші магазинчики вже з'являються повсюди в Галичині. І те, що помічає Гранах, і те, що відбувається зі Львовом, насправді є частиною такого світової тенденції, яку називають споживацькою революцією. І цей процес, він починається приблизно з кінця XVIII століття, коли люди починають більше споживати. Люди починають більше всього купувати, і зростає рівень їхнього комфорту, і зростає рівень їхніх потреб. Тобто, якщо до того в помешканнях, і ми це можемо знати на прикладі інвентарів, які складалися, наприклад, при складанні заповіту в помешканнях, чи в людини було досить мало особистих речей, то їх стає щораз більше. І цей процес, він йде по наростаючій, він починається ще перед промисловою революцією, але, звичайно, що промислова революція пришвидшує його. Споживання, воно стає частиною міського простору. І згодом споживання, воно починає стосуватися не лише побуту, воно починає стосуватися всього. Люди починають, наприклад, святкувати дні народження з подарунками, починають святкувати Різдво з подарунками, починають купувати речі для своїх дітей, з'являються спеціальні речі для дітей, спеціальний одяг, книжки, іграшки. Все це є початком того процесу, який ми можемо, звісно, спостерігати в нашому світі зараз. Частиною цього процесу є творення нових просторів, де люди можуть споживати, і на рівні з традиційними. І першим таким простором є маленькі крамнички, які збільшуються, їхня кількість збільшується поступово. З'являються базари, і сьогодні ми будемо про це говорити трошки більше, про те, як базари модернізуються, як вони починають виглядати, оновлені базари. З'являються пасажі торгівельні, які були такими багатофункційними просторами, які включали в себе дуже багато різних видів розваг і видів споживання, а також з'являються
універмаги. І універмаги є таким фінальним завершенням еволюції цих нових торгівельних просторів. І вони змінюють міста, і вони по-новому ангажують людей у це споживання. І безумовно, що споживання воно починає змінювати стосунки в суспільстві і також стосунки в їхньому гендерному вимірі. Коли ми говоримо про жінок і про 19 століття, безумовно, цей період нам асоціюється насамперед з таким більш чітким розподілом гендерних ролей, особливо якщо це стосується середнього класу. Тобто, якщо 18 століття жінки парадоксально є більш включеними в життя, в економічну діяльність свого домогосподарства, то 19 століття є таким початком культу домашності, коли жінка середнього класу, вона має проводити свій час вдома, і вона має перебувати поряд з дітьми, і вона має піклуватися про цей дім. Як це відображається на споживанні? Безумовно, жінки стають водночас суб'єктом і водночас об'єктом цього нової споживацької революції. З одного боку, жінка є відповідальною за дім, відповідальною за те, щоб його забезпечити цей рівень комфорту, обирати певні речі. З іншого боку, жінка стає об'єктом. Ми знаємо, що щоб продати якісь речі, використовуються зображення жінок, використовуються, наприклад, манекени, і використовується загалом цей символ жіночності. Це, безумовно, також пов'язано з першими критикою споживання, і перша критика споживання дуже часто стосується того, що споживання воно використовує слабкості. І оскільки символом слабкості в цей момент є жінка, її звинувачують в тому, що вона є піддатливою до споживання. І звинувачують, безумовно, також цю всю нову комерційну культуру, яка використовує красиві вітрини, яка використовує красиві реклами, яка починає вживати журнали моди, які з'являються в той момент, які починають набувати нового значення для того, щоб спокусити жінку і щоб її видурити з неї гроші. І цей парадокс, де жінка водночас є об'єктом і водночас є суб'єктом, є таким трохи символом, власне, цього споживання 19 століття. Безумовно, поділ на ролі і поділ на окремі жіночі сфери, окремі чоловічі в 19 столітті є досить схематичним. І дослідники протягом останніх років, а історія споживання вона почала як окрема галузь розвиватися з початку 90-х років. З того моменту було дуже багато написано, дуже багато зроблено. І дослідники починають підважувати це уявлення. Так, вони описують, що і жінки, і чоловіки насправді були заангажовані в цей нову споживацьку революцію, але вони були заангажовані в дещо інший спосіб. Тобто, якщо жінка вона відповідала за все, що стосувалося дому, все, що стосувалося її, наприклад, одягу та інших речей, чоловік часто був відповідальний за те, що за так зване розкішне споживання. Тобто за речі, які як годинники, дорогі, не знаю, коні, чи проведення часу в різних закладах, і кав'ярнях і театрах. І фактично обидві статі вони починають бути заангажованими в це, і це починає трохи змінювати стосунки між ними. І першим простором, про який я хочу сьогодні поговорити, який є таким найдавнішим видом, найдавнішим простором споживання, і який водночас є в якомусь сенсі вічним, який триває дуже довго, це є базар. Львів на початок ХХ століття має багато базарів, часто вони є стихійними, невлаштованими, і місто намагається їх якось впорядкувати, місто намагається з цими базарами щось робити, ідучи за трендами, які приходять з Німеччини чи з Західної Європи. І зараз на картинці ми бачимо Галицький базар,
І він тут називається халямейська або німецькою мовою Мартхале. Тобто принципом нового облаштування базару була ідея того, що він має бути закритий, що люди мають можливість сховатися в ньому від поганої погоди. Є ідея того, що базар – це не може бути місцем, де вас обдурять, тому з'являються, наприклад, ваги, де кожен може перевірити, уніфіковані ваги, де люди можуть перевірити свою вагу своїх продуктів. І знову ж таки, якщо ми подивимося на цю поштівку початку ХХ століття, ми бачимо на ній дуже багато жінок. І, власне, навіть з такої випадкової вуличної фотографії ми можемо бачити, ким вони є. І це, з одного боку, дуже елегантні жінки, власне, цього середнього класу, і це також служниці в своїх уніформах. Тобто базари стають місцем, де жінка може виходити, де жінка може з'являтися в цьому публічному просторі, і при цьому ніхто її не звинуватить в тому, що вона вийшла без супроводжуючого. Це є місце її відповідальності, і це також є момент, коли вона, власне, може виявити свою турботу про дім і своє зацікавлення цим домом. І, безумовно, базар є також місцем, де дуже проявляються ці класові різниці і де вони водночас розмиваються. Одна з теорій споживання, одна з найраніших теорій споживання, яка виникла на початку ХХ століття, це так звана теорія емуляції, яка говорить про те, що люди споживали речі, щоб дорівнятися до вищого класу. Тобто вони намагалися купувати, середній клас, наприклад, намагається купувати красиві речі, щоб дорівнятися до аристократії. І ця теорія, вона в якомусь сенсі була змінена, але в якомусь сенсі вона протривала до наших часів. Згодом вона була розвинута і популяризована французьким соціологом П'єром Бурдьє, який, власне, говорить про дистинкцію, про бажання відрізнятися. І речі, які ми купуємо, є оцим моментом, який допомагає нам чіткіше промаркувати свої різниці між класами, чіткіше промаркувати свою відмінність. І жінка, як репрезентантка дому, дім є, по-перше, частиною цього, у домах з'являються салони, у домах з'являються красиві меблі. І жінка, як та, хто піклується про дім, вона є відповідальною за це. Споживання на базарах є характерне тим, що воно об'єднує між собою дім і об'єднує між собою вулицю. І воно в якомусь сенсі перетинає ці строгі межі. В мене є гарна цитата з спогадів доктора Олександра Надраги про його дитинство у Львові і про те, як відбувалося, власне, Різдво, як відбувалися закупи перед Різдвом. І він описує про те, як служниця їхньої родини брала кошик, і вони ходили по місті, в одне місце за вином, а перед самим святвечором вони ходили на площу Рибну по риби. І служниці брали з собою дітей, і діти також були заангажовані в це все споживання. Дуже багато загалом моментів, спогадів, які ми отримуємо про Львів і про торгівельні заклади початку ХХ століття, кінця 19-го, ми отримуємо зі спогадів дітей, які, власне, приходили на ці базари, які всотували в себе це все розмаїття продуктів, які захоплювалися цукернями і вітринами цих цукерень. І в такий спосіб ми можемо більше про це дізнатися. І, безумовно, якщо ми говоримо також про присутність жінок на базарах, то це є також присутність жінок з іншого боку прилавка, це є присутність жінок, які приїжджають, наприклад, з сіл і продають свій крам. В цьому сенсі це також стає дуже, власне, публічним простором, але дуже жіночим публічним простором, що ми також можемо бачити з цієї фотографії з сільськими жінками вже міжвоєнного періоду у Львові. Наступне місце, про яке я хочу сказати, є кав'ярнею. І кав'ярня, безумовно, радше сприймається як простір чоловічий. Перш за все, кав'ярні концептуалізують в історії як так званий третій простір. Тобто щось, що не є до кінця публічним і не є до кінця приватним простором. Тому що в кав'ярні
чоловіки могли собі сісти за окремий столик і провадити приватну розмову, але при потребі це все може, декілька столиків можуть між собою почати розмовляти, і це все може перетворитися на власне публічний простір і на явище трохи іншого порядку. Кав'ярень у Львові було дуже багато, і, безумовно, до нас дійшла ця легенда про Львів, про каву і про традиції. Тим не менше, сучасники досить часто критикують кав'ярні Львова за провінційність і за їхнє намагання наслідувати Париж чи наслідувати Західну Європу. Зокрема, з кав'ярні Львова називалася Віденська чи називалася кав'ярня Централь, але, як хтось слушно зауважив, у Парижі може бути кав'ярня, яка називається Париж, але у Львові ніколи не буде кав'ярня, яка називається Львів. Тому що кожна з цих кав'ярень, вона намагалася показати свою власну приналежність до цивілізованого західноєвропейського світу. Якщо ми, знову ж таки, подивимося на фотографії того періоду, зокрема, це кав'ярня Сан-Сосі, яка знаходиться на теперішній вулиці Дорошенка, ми знову бачимо серед присутніх в основному чоловіків, як і серед обслуговуючого персоналу, так і серед відвідувачів. При цьому кожна львівська кав'ярня, вона мала свою спеціалізацію. Наприклад, були свої кав'ярні для нафтових підприємців, були свої кав'ярні для художників, свої кав'ярні для сіоністів і тому подібні речі. В путівнику Орловича, який був виданий на початку ХХ століття у Львові, путівнику по Галичині, і, зокрема, по Львову, є, власне, наданий перелік кав'ярень і написано, яка аудиторія туди приходить, щоб ви, бува, не завітали до неправильного місця. Безумовно, в такому регламентованому, неписаними правилами світі нам важко собі уявити жінок, які туди якось не зовсім вписуються. І віденська кав'ярня, зокрема, вони хвалилися тим, що в них немає жінок навіть при буфеті, і єдиною жінкою, присутньою в цьому просторі, це є сама власниця. І парадоксально, але власницями кав'ярень жінки могли бути, і фактично вони могли провадити цей бізнес, але при цьому не бути присутніми за столиками. І поступово, безумовно, це змінюється. Безумовно, це змінюється здебільшого за рахунок емансипованих жінок, за рахунок жінок, які хочуть вкинути виклик цим суспільним нормам. І до міжвоєнного періоду кав'ярні вже стають цілком нормативним жіночим місцем. Але якщо ми глянемо на ці простори, де можна було випити каву чи щось з'їсти, був інше місце, яке було цілком, власне, жіночим, це були цукерні. І зараз на фотографії ви бачите цукерню Залевського, яка знаходиться на теперішньому проспекті Шевченка, колись вулиці Академічній, яка навіть збереглося її приміщення. І це також місце, яке дуже згадане часто в спогадах дітей, які приходили туди зі своїми матерями або приходили туди в самотності і розглядали красиві вітрини. І цукерня, як місце таке менш серйозне, ніж кав'ярня, яке місце, де немає газет, а натомість є тістечка, вже було цілком легітимно жіночим. Одним з таким найбільш революційним і найбільш цікавим з просторів 19 століття є пасажі. І ідея пасажів, ідея торгівельних пасажів, вона з'явилася в Франції в середині 19 століття. Проект цей полягав в тому, що ми маємо вулицю з будинками, яку накривають металевими перегородками і закривають скляним дахом. В такий спосіб вулиця з незахищеного від погоди, від дощів місця стає захищеним простором, таким майже інтер'єром, але водночас відкритим для різних людей. І паризькі пасажі є найбільш відомими, вони квітнули всю другу половину 19 століття, вони поширилися серед інших країн.
І пасаж це був, як я вже згадувала на початку, це був простір багатофункційний. Тобто, якщо ми глянемо на це зображення, ми бачимо, що в ньому були театр, панорами, кінематограф, кав'ярні, перукарня та інші потрібні всім заклади. Пасаж, він захоплював сучасників, він захоплював, наприклад, Шарля Бодлера, і він захоплював згодом філософів, наприклад, Вальтера Бенняміна, які згадували про те, що пасаж є втіленням модерності, адже це є місце, яке з одного боку є, яке водночас є відкритим і закритим, яке може впускати до себе з вулиці зовсім інших людей і дозволяти цим різним групам, соціальним, різним людям перемішуватися і існувати, і ходити по цьому пасажі. Пасаж асоціюється з фігурою фланера, тобто такого стороннього спостерігача, поета, можливо, який ходить цим пасажем, який ходить містом, який насолоджується містом, навіть нічого не купуючи, навіть просто розглядаючи вітрини і залишаючи непоміченим. І пасажі починають зникати на початку ХХ століття через те, що вони не витримували пожежних норм того часу, в них досить часто ставалися пожежі, і згодом на зміну пасажу приходить універмаг, який вже є чимось окремою будівлею, який виглядає трошки інший. Натомість у Львові пасажі на початку ХХ століття процвітають, вони є дуже важливим проектом, можливою частиною міського простору. Зокрема, найвідоміший є пасаж Миколяша, з якого зараз залишилися лише руїни, але тим не менше це одне з таких найвідоміших явищ у львівській історії ХХ століття. Як пасажі і жінки корелюють між собою? Пасаж – це, власне, є місце, де жінка може також цілком легітимно прийти, але на відміну від базару, який є таким дуже функціональним місцем, де треба щось купити, можливо, поговорити з продавцями чи своїми колегами, пасаж є місце, власне, цієї спокійної прогулянки. І я згадувала щойно про фланерів, про чоловіків, які могли насолоджуватися містом. І великим питанням і 19 століття, і зараз, чи існували жінки-фланерки, чи існували жінки, які також могли ходити і насолоджуватися містом. І проблема, безумовно, жінки в цьому просторі є те, що вона є надто помітною. І вона не може злитися з натовпом просто тому, що вона є жінкою. І вона завжди є помітна, і тому жінки в 19 столітті, Жорж Санд та інші відомі фігури, вони починають перевдягатися в чоловічий одяг, вони починають перевдягатися в чоловіче взуття, яке дозволяє їм ходити по місті, і в такий спосіб зливаються з натовпом. Але тим не менше пасажі стають уже набагато більш інклюзивнішими до присутності жінок. Ми можемо бачити з листівок, жінки також присутні в пасажах, і вони вільно можуть відвідувати, вільно можуть спостерігати за вітринами, заходити в магазини чи сидіти в різних закладах. Водночас ця включеність жінки в міський простір ставить питання про те, наскільки вона чує себе там безпечною. І наскільки цей простір готовий її прийняти. І в мене є дві історії про пасаж Миколяша зі Львова. Одна історія з 1911 року, вона пов'язана з тим, газети пишуть про те, що в пасажі Миколяша з'явилася жінка, вдягнена в штани. І це викликає неймовірний шок в всіх відвідувачів, всіх спостерігачів. Вони дивляться на неї, вони нажахано на неї дивляться, тому що вона не маскується під чоловіка, вона виглядає як жінка, але вона одягає штани. І за нею починає бігти цілий натовп зацікавлених, вони починають там свистіти, кричати, спостерігати, і їй доводиться втікати з цього пасажу Миколяша до Гранд-готелю, і всю дорогу, поки вона біжить, а це так є, я не знаю, 500 метрів дороги від пасажу до готелю, за нею біжить цей натовп, і до поліції доводиться втрутитися, щоб її
щоб якось зупинити її, щоб захистити цю жінку. Тобто неписані правила цього простору, вони дуже добре функціонують і вони дуже добре прописують, як ви маєте виглядати, як людина має поводитися, в який час вона може з'являтися, в який вона не може з'являтися. Особливістю пасажу Міколяша було те, що він був відкритий весь час. Відповідно, якщо вдень це було досить респектабельне місце для середнього класу, то ввечері там збиралися любителі нелегального обміну валют чи спекулянти, там могли прогулюватися повії. І це було досить, власне, місце перетворювалося на дуже нереспектабельне. І це знову ж таки одна з тих речей, які захоплюють у пасажах, їхня плинність, їхня змінність навіть протягом одного дня. І те, як вони стають таким собі провідником між різними культурами. І друга історія, вона набагато сумніша, вона вже стосується повоєнного періоду 1919 року і стосується іншого пасажу, стосується кіно, яке знаходилося там, де зараз є опера-пасаж, на проспекті Свободи, і в ньому знаходиться зараз кав'ярня Бельв'ю, але на початку ХХ століття це був кінотеатр Бельв'ю. І вони описують, газети також описують історію, як дівчина прийшла подивитися кіно, і після сеансу один з кіномеханіків запросив її до себе в кабіну, з якої він показував фільм, з ідеєю того, з обіцянками показати, як це все виглядає за кулісами, і закінчилося це груповим зґвалтуванням. І газета, яка це описує, вона звинувачує у всьому повоєнну розруху, і вона каже, подивіться, як наше місто змінилося, і що ніхто вже не може почувати себе тут безпечно. І знову ж таки, і вони критикують ці всі пасажі, вони критикують ці всі місця тим, що вони дуже скотилися від цих респектабельних просторів до зовсім до місць, де скупчуються маргінали і скупчуються різні підозрілі люди. Всі ці приклади свідчать про декілька моментів. Перш за все, ми бачимо, що межі між домашнім приватним простором і межі між громадським простором навіть у такому місті, як Львів, були досить нечіткими і були досить плинними. І якщо ми говоримо про те, що жінка була приречена на домашнє існування, насправді ми бачимо, що це було зовсім не так. І жінка мала можливості виходити, жінка мала можливості проявляти якось свою активність, мала свої зони відповідальності. І хоча це, безумовно, залежало і від її суспільного статусу, і від її заміжнього чи незаміжнього статусу. І просто споживання дуже допомагають, власне, дослідження цього. Вони допомагають зрозуміти, як навіть ці на показ закриті місця могли зовсім по-іншому функціонувати. Наступним таким висновком для мене є те, що ми бачимо, як все-таки жінки стають інтегральною частиною цього міського простору, попри всі небезпеки, які він для них обіцяв. Вони стають, як місто, воно розвивається, і воно пропонує зовсім інші форми співжиття, зовсім інші форми розваг, небезпек, форми функціонування для жінок і для чоловіків на початку ХХ століття. І на сам кінець я б хотіла навести цитату шотландської мандрівниці Мені Мюріель Дові, яка приїхала до Львова, до Карпат, насправді, на початку ХХ століття. І вона провела якийсь час в Коломиї, якийсь час в Карпатах, і вже на сам кінець вона їде до Львова. І вона протиставляє Львів і Краків. Вона каже, що Львів, Лемберг представляє новий дух сучасності в австрійській Польщі. І тут сильне відчуття наявності міцного середнього класу, і символами Львова, ключовими словами Львова є розваги, торгівля та прогрес.
І це слово прогрес, воно є таким символом того, що ХХ століття принесло для стосунків міжлюдських, що ХХ століття, які нові можливості воно дало для виявлення людей. І тема споживання, насправді, у нас вона є досить таки маргіналізованою в академічному дискурсі. Зокрема, тема споживання в австрійський період. І всі ці джерела, всі ці спогади, книжки, газетні вирізки чи архівні матеріали, вони дають змогу побачити дуже багато і підважити багато стереотипів, які ми маємо про цей час.